Двох лікарів центральної лікарні Красноармійська судитимуть за смерть 4-річної Вікторії Дігтяр, якої не стало у вересні 2011-го. Два роки тривало слідство за фактом смерті дитини. Зараз справу врешті передали до суду. Двом лікарям Красноармійської центральної районної лікарні було оголошено про підозру. І на даний час це кримінальне провадження направлено до суду з обвинувальним актом. Стаття 139, частина 1 Кримінального кодексу України – це не надання медичним працівникам допомоги. Батько дитини впевнений, саме лікарі Красноармійська винні у смерті його дочки. Дівчинка чимось отруїлась, але медики втратили результати аналізів дитини і дві доби не могли поставити її діагноз. Тому й не лікували, бо не знали від чого. Рвота, постійна рвота, практично без остановки. Сказали, кожні 5 хвилин давайте по ложечці води, ми відпоїмо. В течение дня вона все пройде, все буде нормально. Аналізи на наступний день сказали, в 4 години медсестра піде в лабораторію, забере аналізи. Я почав вже, бігав, все, що мог, все я зробив. Не буде ж нарушати закон, бути врачів, заставляти їх робити. Батько говорить, коли зрозумів, що ці лікарі його дитину не врятують, став благати викликати підмогу з обласного центру. Але медики проігнорували його прохання. Викликати спеціалістів з Донецька довелося міліції. Це для прокуратури знімається. Суд, дитина лежить, ніхто нічого не робить, потім, коли паралізували, ви почали щось робити, встановлюєте непонятні діагнози, самі не знає, і не визиваєте кращих спеціалістів сюди. Ми, нарешті, визвали, але якщо б ми хоча б в 4 години тоді дня визвали, ще було б не пізно. Тому що санавіація проїхала десь в 6 годин утра. Скільки часу потеряно. Да, вони зробили все, що змогли. Вони одразу зайшли, одразу відбросили моментально по виду діагноз менінгіт. І одразу ж почали на них кричати, що ж ви робите, що ви робили до того моменту, покуди ми приїхали. Врачи не знали телефонів, або не знали, як зв'язатися з санавіацією. Тобто, чоловік вже в відчаянні від того, що з такою ситуацією, тому що дитину дійсно потрібно було спасати, він звернувся вже до нас, як, мабуть, останню інстанцію. Два роки тому лікарі не визнавали свою провину у смерті дитини. Діло в тому, що я дежурний врач. Мені його дитину передали як нетяжкого дитину, дитину середньої тяжкості. Він знаходився тільки під звичайним наблюденням. Если ребенок тяжелый, мы не отходим от ребенка. Этот ребенок не был крайне тяжелым. Не визнають своєї провини медики і зараз, але в прокуратурі кажуть, під час слідства було проведено 6 судово-медичних експертиз, які доводять, лікарі не надали дитині необхідну допомогу. За грати обвинувачені не потраплять, але, скоріш за все, позбавляться роботи. Це передбачає санкція статті. Стаття передбачає покарання у вигляді від 50 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати посади, виправні роботи та громадські роботи. Судовий розгляд справи розпочнеться 26 вересня. В цей день буде рівно 2 роки, як померла Вікторія.